26 травня о 23:52 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Гвардійців Широніців, 5В міста Харкова. До місця події відразу направлено 4 автоцистерни та 1 автодрабина. На момент прибуття рятувальників було встановлено, що на 5-му поверсі будинку горить квартира. До місця події відразу були подані пожежні стволи. Із охопленого вогню квартири рятувальники врятували жінку 68-го року народження. Це господарка даної оселі. Вона отримала опіки обличчя, рук та отруєння чадним газом. Надалі каретою швидкої допомоги її було госпіталізовано до медичного закладу. О 12:11 пожежу було локалізовано і за годину вже повністю ліквідовано. Причина наразі встановлюється. Ймовірна причина виникнення пожежі – це необережне поводження з вогнем.